Всім привіт! Агой! Наздаречек! Сьогодні ми далі продовжуємо, друзі, вивчати сполучники. Їх є багато. Чеською «спойки». І сьогодні у нас надзвичайно цікаві сполучники «докут» і «затімцо». Ви їх дуже часто чуєте з вуст носіїв мови, тобто від чехів. Отже, як їх вживати? Будьте уважні, це не надто складно. Подивимося, як воно працює в реченнях, бо це найлегше. Отже, маємо декілька таких речень. Ну, спочатку бачимо, що ці сполучники вживаються на початку підрядного речення часу, так, коли у нас відбувається одночасна дія у головному і в підрядному реченні. Ну, це філологія, а як воно насправді? Дивимося. Затімцо. В той час як? Затімцо пишемо разом, так? А в українській це такий складений сполучник «в той час як». Отже, затімцо се Гелена дівала на телевізії, я сем студував українщину. Затімцо в українській мові буде «в той час як Гелена дивилася телевізор, я вивчав українську мову». Ну, дуже просто. Затімцо «в той час як». Декілька разів спробуйте вжити цей сполучник чеський в своєму мовленні, друзі, і воно буде легко, піде як по маслу. Наступний, ще легший, докут, відповідає українському доки, поки, теж вживається при вираженні одночасності. Тобто, знову ж таки, працює головне і підрядне речення протягом якогось часу. Отже, дивимося знову. Цікаве, гарне речення. Докут була крава, продавалося млеко, але теть уж є то вельми шпатне. Докут була крава, поки була корова, я продавала молоко, але зараз вже з цим вельми кепсько. Вельми шпатне. Вельми шпатне, як прислівник. Отже, друзі, докут, покут. Знову ж таки, надзвичайно легко. Ну і що? Залишається нам повторити слова. Затімцо, в той час як? Дівалася. Дивилася минулий час. Подібне слово дивитися, діватися. Телевізор, пам'ятаємо, що чехи кажуть на телевізії. Тому що телевізе, на телевізії, на цо? Студував українщину. Вивчав українську мову. Нічого важкого тут немає. Далі бачимо нове слово. Можливо, хтось не знав, що чеською корова буде крава. Крава. Докут. Поки. Продавалася млеко. Або мліко, розмовний варіант. Я продавала молоко. Продавала сем, пам'ятаємо, як твориться минулий час, так, в розмовній мові особливо, так, я сем продавала, може бути, але чехи не будуть виділяти логічний наголос на якомусь слові, вони в розмовному варіанті завжди будуть казати продавала сем, співала сем, уклізала сем, а так далі. В українській мові я продавала молоко. Млеко, мліко, розмовний варіант. Але теть, але зараз, вже є з цим вельми кепсько. Уж є то вельми шпатне. Вельми, вельми. Шпатне, яке, або шпатнє, як прислівник, друзі. Все дуже легко. Ну, ось і все. Ще в нас залишається 2-3 цікавих сполучника. І переходимо до прийменників, які теж можуть створювати інколи труднощі в мовленні. Ну і побачимо, який там принцип керування. Не завжди відмінки або принцип керування в українській мові і чеській збігаються. Особливо це цікаво прослідковується на фоні давального і родового відмінка, або інколи родового і знахідного. Ну як воно працює в майбутньому, друзі? Хто хоче глибоко вивчати чеську мову, то бачите, є курс, так?
Там є дуже багато інформації, особливо є багато аудіо, що дуже важливе при вивченні мови. Вам потрібно дуже багато слухати, друзі, повторювати за носієм, щоб випрацьовувати свій мовленнєвий апарат, бачити паралелі, виконувати домашні завдання і вправи, які, наприклад, в курсі для початкового рівня, навіть озвучені носієм мови. Дуже чудово. 100 тисяч слів – слів тематичного словничка, 3 тисячі слів за абеткою. Є тексти, є діалоги і є мовні вправи. Чудово. Хто хоче, інформація під роликом, це для початкового і середнього рівня. Підходить до завершення вже чеська мова для вищого рівня. Наберіться терпіння. Ну, ось і все. То є всехно. Бувайте так затім.